Що ж, дорогі друзі, ми продовжуємо нашу програму і до студії завітали вже гості, яких ми раді представити. Отож, вітаємо вас і сьогодні ми будемо говорити про пенсійне забезпечення в Україні. А так, дійсно, сьогодні ми вітаємо в нашій студії гостю Іванову Вікторію, заступника начальника відділу обслуговування громадян управління Пенсійного фонду в Україні в Завойському районі міста Миколаєва. Говоримо сьогодні про призначення пенсії за віком у солідарній системі. Отож, дійсно, що це таке, варто все ж таки запитати. Яким у вас законом утверджується пенсійне забезпечення за віком? Пенсії у нас призначаються згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Угу. Тобто вже все юридично, все вже закріплено. Так. А які основні умови для призначення пенсії за віком? Ну, для отримання пенсії за віком необхідно виконати дві умови. Перше – це досягти пенсійного віку та страховий стаж. Для чоловіків та для жінок на сьогодні пенсійний вік складає 60 років. Угу. Але до досягнення пенсійного віку 60 років мають на право піти раніше на пенсію жінки 61-го року народження та старші. Там йде підвищення, зниження віку на півроку. Ну, наприклад, жінки, що народилася до 30 вересня 56-го року, мали право на пенсію 55 років. Угу. І остання умова, що стосується страхового стажу, то для отримання права на пенсію необхідно мати страховий стаж – це 15 років. Угу. Тобто ось такі в нас умови на сьогодні. А взагалі необхідно звільнятися з роботи для того, щоб отримувати цю пенсію чи ні? Ну, пенсія призначається за віком, незважаючи на те, чи працює людина, чи не працює. Можна. А чи необхідні якісь особливі документи для призначення пенсії? І взагалі який пакет документів, скажімо так, необхідний? Ну, для призначення пенсії подається заява до територіального управління Пенсійного фонду України. Необхідно надати паспорт, ідентифікаційний код, документи про страховий стаж. Це трудова книжка, це довідка про денне навчання, технікум, інститут, ПТУ. Для чоловіків військовий квиток, для жінок свідоцтво про народження дітей. А ми говоримо зараз про довідка там, або ж все ж таки про денну форму навчання. Заочне не враховується? Заочне, вечірнє – ні. Угу. Тому що все час іде саме робота. Да. І що цікаво для молодих пенсіонерів, для нас з вами, для нас навчання буде зараховуватися тільки по 2004 рік. Ось так. Так. Тобто якщо ми навчалися, закінчували після 2004-го, для нас стаж тільки по 2004 рік. А ось людина, яка вже досягла пенсії за віком, у який строк необхідно звернутися до Пенсійного фонду, щоб отримати своє пенсійне забезпечення і принести вчасно документи? Можливо, звернутися до Пенсійного фонду України за призначенням пенсії не раніше, ніж за місяць до досягнення пенсійного віку, та не перевищувати трьохмісячний срок для того, щоб отримати пенсію вчасно. Угу. А ще які, можливо, є специфічні умови або ж певні, скажімо так, специфічна інформація на кшталт того, що до 2004 року все ж таки не враховується? Можливо, ще щось є таке? Ні, з 2004 року у нас існує система персоніфікованого обліку, і весь стаж можна подивитися. Тобто вже з 2004 року деякі довідки не потрібні, вони вже є? Не потрібні, це все є наявно в довідці персоніфікованого обліку. Ось щодо того, що йде облік, ми знаємо, що у вас є офіційний портал, веб-портал пенсійного забезпечення, пенсійного фонду. Як на нього можна зайти і як зареєструватися? От саме цю інформацію про страховий стаж і про свою заробітну плату можна дізнатися на веб-порталі Пенсійного фонду України. Він у нас існує ще з 2012 року, там можна дізнатися про свою зарплату, про свій стаж, для пенсіонерів, ті, хто вже є на пенсії, про свою інформацію про розмір пенсії. Можна заказати на веб-порталі у нас довідки про розмір пенсії. Тобто необхідно тепер бігати і стояти у великих чергах для того, щоб замовити якусь довідку. Можна її просто замовити на веб-порталі і прийти потім. Можна забрати, нікуди не виходячи, чи вдома, чи в будь-якому місці, де є інтернет, зайти і дізнатися будь-яку інформацію. Це справді. Довідка приходить уже в електронному вигляді, можна роздрукувати чи як? Так, можна заказати, вона прийде на вашу електронну пошту, роздрукувати, можна користуватись. Зручно. Так, скоро вже взагалі будемо тільки сидіти. Так. Ну, для реєстрації на веб-порталі потрібно звернутися до управління Пенсійного фонду України Заводського району. Це адреса проспект Жовтневий, 55Є, кабінет 308. При собі мати
паспорт та ідентифікаційний код. Все просто. Все просто і елементарно. Ну що ж, дякуємо вам за те, що проінформували цієї теми. Сподіваємося, що наступна зустріч теж буде цікавою. А дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії. Дякую.